Вечір в Трускавці. У нижній частині міста снігу майже не залишилося вже. Новорічна куля досі з нами. Шайба, це як і кожного вечора. Людей небагато, дуже небагато, але я б навіть сказав дуже мало, але вже що. Як вже є. Он так візуально зараз 10-15 людей. Підходити ближче не буду, щоб мене не вкрали. Може колись іншого разу. Ну, сам бачите, якщо таксистів нема, то хто там може бути всередині. Ну і це 10:30 вечора, це вже би мали бути люди. Якби мали бути. Ялинка. Мені навіть подобається, що вона досі стоїть. От до літа би її втримати, то було б цікаво. Ялинкою в лютому мало кого здивуєш. Там далі готель Рафаель. Це парк-готель. Далі Моцарт. Всі вони не дуже світяться. Там же люди, які дуже рано лягають спати. Це я, звичайно, жартую, насправді там ніхто не живе. Ну от, новорічна ялинка, ярмарок. Та, хто хоче відсвяткувати Новий рік ще раз. Чи який же там раз. Ласкаво, просимо в Трускавець. Тут все для цього є. Ялинка, різдвяний ярмарок. Ми святкували Новий рік, Старий Новий рік, Китайський Новий рік. І можна святкувати Трускавецький Новий рік. В будь-який час.
Ну, вже все зачинено. Насправді теж нічого дивного в цьому нема. А, це видно весну. Ну, видно як видно. Поки що жодного вікна. Сподіваюсь, що... А, от, да. Три вікна, чотири. Чотири вікна весні. Я вже подумав, невже жодного не буде. Чотири вікна весні. П'ять. Щойно включили п'яте вікно. Все прекрасно. Життя є вісні. П'ять вікон. Така була пісня якась. Йде весна, я маю два вікна, а ми маємо цілих п'ять вікон. Вертеп.